Вітаю. В ефірі телеканалу Репортер Студія. З вами Кристина Черновалова. І сьогодні ми поговоримо про зовнішнє незалежне оцінювання, яке пройде вже наприкінці весни. До нашої студії завітав сьогодні Анатолій Анісімов, це директор одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас! Доброго дня! Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні завершилась 5 березня. Які результати? Скільки дітей зареєструвалося та які найпопулярніші предмети? Ну, по результатах значить, у нас 23 тисячі учасників з но зареєстровано. Із них десь 57% – це випускники заходів загальної середньої освіти, 12% – це учні профтехосвіти, 20% – це студенти заходів вищої освіти, і десь 10% – це випускники минулих років. Тобто, в цьому році у нас ви бачите, що і учні ПТУ, і учні коледжів техніку теж в обов'язковому порядку. Проходить державну підсумкову атестацію, як і випускники загальноосвітніх шкіл. В цьому році обов'язковим для проходження ДПА є українська мова, література і математика. Тобто на ці предмети зареєструвалися майже всі учасники. А по популярності після цих двох предметів йде історія України, потім йде англійська мова, потім географія, потім біологія. От приблизно от такий от розклад. Що стосується самої реєстрації, то вона пройшла, на мій погляд успішно. У нас всього 48 особ було відмовлено в реєстрації. В основному це було пов'язано з чи не всі документи подали, які необхідні були, чи не належна оформлення комплектів документів, чи не надання документів, що підтверджують дані, зазначені в карці заяви. о таке от. 48 осіб на 23 тисячі це як храпля в морі. От, ну і е, якщо вдруг в того виникнуть апеляції, вони вважають що їх скажімо так на грунтовано відмовили. То до 18 березня можна подавати апеляційні заяви, оскарження до українського центру оцінювання якості освіти на відмову в реєстрації регіональним центром. Крім того, у нас зареєстровано 33 особи, які потребують створення особливих умов під час проходження ЗНО. Ну, це за медичними показниками, тобто у кого там слабий слух, у кого там якісь захворювання, яким треба, наприклад, там перший поверх, чи він на візку пересувається. Втім, різні є причини. От у нас 33 особи, які ми можемо створити особливі умови на пунктах тестування. А як щодо проведення, чи буде все традиційно за партами в аудиторіях, чи буде якийсь інший формат? Ми сподіваємося, що формат буде такий же, як і в минулі роки. В минулому році ми проводили в умовах адаптовного карантину. Тобто, технологія була така ж сама, як і зазвичай, тільки з карантинними обмеженнями. Тобто, у нас був обов'язковий термометричний контроль на вході, контроль, огляд тих, хто приходить на пункт тестування на ознаки респіраторних захворювань. Причому це всі, хто входить не тільки учасники ЗНО, але й персонал пункту тестування, всі підлягають термометрії і огляду. Обов'язково треба бути Буде, я так сподіваюся, що мати при собі маску і і запасну маску, дезінфектори, всі, що потрібно для того, щоб витримувати санітарні норми, все це буде забезпечено на пунктах тестування. Тобто, думаю, що ми вже маємо досвід проходження з новим адаптивного карантину. Якщо він буде продовжуватися, ми проведемо в таких умовах і в 2021 році. А які документи повинен мати при собі учасник? Проходження тестування та які є правила контролю за чесністю наших випускників, школярів? Ну що стосується документів, то тут три основні документи треба мати. Причому їх треба підготувати заздалегідь, щоб з вечора у вас пакет документів був в вашій папці, щоб ви нічого зранку не шукали, бо час плине швидко, а запізнення не допускається на пункт тестування. Як і в минулому році, у нас починається тестування об одинадцятий, без 10-одинадцятий припиняється допуск до пункту тестування, а в одинадцять припиняється допуск в аудиторію. Тобто, десь за 45 хвилин до початку тестування необхідно прибути на пункт, щоб спокійно зайти, пройти всі ці. Карантинні заходи, щоб спокійно сісти на своє робоче місце, якщо треба, то може сходити там, до туалетної кімнати. От, тобто, щоб не нервувати, щоб спокійно все це відбулося, а не біжати в останній момент. А ще які три основні документи: перший сертифікат. Багато вже його отримали на руки, бо вже реєстрація завершена. В сертифікаті указуються предмети, з яких ви будете проходити тестування, і в цьому сертифікаті обов'язково в аудиторії робиться відмітка, що ви були на цьому тестуванні. Там така триугольна печатка ставиться і підпис відповідальної особи. Далі, другий це документ, який посвідчує особу. Як правило, це документ, який був вказаний в сертифікаті, тобто або паспорт, або свідоцтво про народження, або інший якийсь документ. До речі, якщо даже такий документ у вас з якогось причини відсутній, тобто ну, втратили там або е, зіпсували, або там він десь на переоформленні знаходиться. Нічого страшного нема, можна взяти будь-які інші документи, які посвідчує особу з того переліку, який затверджений кабінетом міністрів. Тобто, крім паспорту України, паспорта закордонного паспорту може бути навіть посвідчення водія, от посвідка на проживання. Там тобто, ну є перелік, треба може подивитися на сайті українського центру, які документи можуть бути для того, щоб пройти на пункт тестування. Тобто документ, який посвідчує особу, це другий документ. І третій документ це запрошення-перепустка. Запрошення-перепустку ви роздруковуєте самостійно за своєю персональною сторінкою. Значить, всі запрошення-перепустки Український центр оцінки якості освіти розмістить на ваших персональних сторінках до 30 квітня. Тобто ви маєте запрошення перепуску. Там указано е, навчальний заклад його адреса, де буде відбуватися тестування з того чи іншого предмету. Звертаю увагу, що, як правило, з різних предметів різні пункти тестування, тому треба уважно передивитися, подивитися, як доїхати до цього пункту тестування, щоб, скажімо, заздалегідь виїхати, щоб не спізнитися через підкреслю, спізнення недопустимо. Якщо ви спізнилися, ви е, втрачаєте право проходя. Знову з цього предмету в цьому е, календарному році. От. От три такі документи, причому ще раз наголошую, оригінали, тобто ніяких церекопій ніяких там копії паспорта чи копії там сертифіката чи копії там ну з, тат, е, запрошення перепускати, самі його роздруковуєте. І не треба ламінувати сертифікат. У нас були випадки, коли діти ломінували. Ні в коєму разі це робити не треба. От в паперовому формі, який він є, такі його приносите на пункт тестування, бо там ставиться печатка і відмітка про проходження ЗНО. Якщо ви ламінували, то нічого у вас вже відмітки ніякої не може бути там. Бо тут такі документи. А я знаю, що ЗНО проходить у дві сесії. Якщо людина там не зареєструвалася вчасно, чи може вона подати документи на другу сесію, або ж є якісь спеціальні випадки або ж ситуації? Так, да, у нас обов'язково, як і в минулі роки, буде проходити додаткова сесія з окремим графіком. Орієнтовно, це буде з 29 червня по 16 липня. От реєстрація на додаткову сесію буде відбуватися в травні місяці. Це для тих, хто з об'єктивних причин не зміг зареєструватися на основну сесію. Мається на увазі, ну в першу чергу, це ті, хто перебував, наприклад, там десь в зоні бойових дій, чи демобілізовані з армії, чи, скажімо, вони попали під карантин, суворий карантин під час основного етапу реєстрації. От, тобто для них ще буде в травні дано можливість зареєструватися на додаткову сесію. вже. Ну а також тих, хто з поважних причин не зможе з'явитися на пункт тестування протягом п'яти днів після завершення тестування з певного предмету, треба до десь регіонального центру надати. Документи, тобто заяву, що ви не змогли пройти причину, чому ви не змогли пройти, Документи, які підтверджують цю причину, і ми будемо розглядати регламент та комісія, буде розглядати питання допуску вас до додаткової сесії, яка буде от в червні-липні. Вже з цього року є деякі нововведення. Тепер студенти абітурієнти здають п'ять екзаменів і є розмежування. Українська мова чи українська мова та література, е, як ви підтримуєте цю ідею, е, та взагалі чи м, добре це вплине на наших школярів? Ну давайте трошки уточнимо: п'ять предметів це не обов'язково. П'ять предметів це максимальна кількість предметів, які можна обрати для проходження зовнішнього оцінювання. Взагалі, для вступу до вищого навчального закладу треба три предмета, тобто в усіх правилах прийому, всіх вишів. Вказуються саме три предмети, які треба сертифікації, яких треба подати для вступу. Що стосується державної підсумкової атестації, то да, в цьому році на один предмет більше. Чотири предмети. Обов'язковим стала математика. новому році обов'язково була тільки українська мова і література, в цьому році математика. Ну і крім того, ще два предмети. Другий, тобто третій предмет це йде історія України або іноземна мова. І четвертий предмет це на вибір з цього переліку предметів, які виносяться на ЗНО. Тобто, ну сказати, що воно гірше ні. Я думаю, що це навпаки розширює можливості для вступу. Бо якщо в минулому році максимум можна було обрати 4 предмети для проходження ЗНО, в цьому році 5. Тобто, ви можете обрати такі предмети, які йдуть і на гуманітарний напрямок, і на природничі математичний чи технічний. тобто воно розширює можливості того, хто вступає до вищого навчального закладу. Ну а математика, це ми це. Ми ввели мову ще 5 років тому, що вона буде обов'язковою. Що це, ну скажімо, не тільки це ну, можна віднести математику до світовоглядних предметів, тому українська мова і математика обов'язкові. Крім того, просто їх поділили на рівні. У нас для тих, хто вступає на гуманітарний напрямок, якщо в правилах прийому написано українська мова і література, то бажано обрати саме українську мову і літературу при реєстрації. Якщо написано українська мова, це як правило на технічні чи природничі спеціальності, то обираєте українську мову. Ну в будь-якому випадку, що ви обрали українську мову чи українську мову літературу, ви складаєте державну підсумкову атестацію саме з української мови і отримаєте за це оцінку. Тобто, якщо ви обрали просто українську мову, то ви отримаєте дві оцінки: одна оцінка за 12-бальною шкалою з української мови, друга оцінка за 100 бальною шкалою для вступу теж з української мови. Якщо ви обрали українську мову і літературу, ви отримаєте три оцінки: перша оцінка це з української мови для державної підсумкової атестації, 12 бальна система. Далі оцінка з української мови по 100 бальній шкалі. І третя оцінка вже за весь тест українська мова і література. Теж поступальні шкалі для вступу до вузу. А з математики, якщо треба, для вступу, то ви вибираєте математика. Якщо вам математика не потрібна для вступу, а треба тільки як державна підсумкова атестація, можна брати математика рівня стандарту. Там і часу менше, якщо математика розрахована на 210 хвилин, як українська мова і література, час виконання тесту. То українська мова і математика рівня стандарту вони йдуть 150 хвилин, тобто там і час коротший, не менше завдань, але все залежить від того, що вам потрібно, тобто і для вступу, і для державної підсумкової атестації. Чи проводите ви онлайн зустрічі тренінги з школярами, щоб поспілкуватися, то розказати їм детальніше про ЗНО, про підготовку, про все? Так, звичайно, і ми це стали робити. От як почалися всі ці карантинні заходи. Ще з грудня місяця ми розпочали на своєму сайті, значить, такий вебінар для тих, хто хоче узнати щось про ЗНО. Це вебінар з спілкування з Одеським регіональним центром. Щомісяця такі вебінари відбуваються для Одеської для Кіровоградської області. От буквально сьогодні у нас був вебінар. Для Одеської області, на якому розглядалося питання результату реєстрації, і ми кожен вебінар розглядаємо по два предмети, які виносяться на зовнішнє ціні. Мається на увазі їх специфікація, характеристики, там як готуватися до них, і таке інше. Наприклад, сьогодні розглядали питання географія і біологія. Тобто, все це зорієнтовано в першу чергу на наших майбутніх учасників зНО. Хоча і приєднуються і вчителі дивляться наші вебінари. От, для організаторів зНО ми проводимо окремі семінари наради, теж в режимі онлайн. Но це стосується тих, хто скажімо, займається реєстрацією безпосередньо в закладах освіти, хто буде потім брати участь в роботі на пунктах тестування. Тобто, це персонал, який буде обслуговувати зовнішнє незалежне оцінювання. Дякую вам. Я нагадаю. Сьогодні ми спілкувалися з Анатолієм Анісімовим, директором Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти про ЗНО 2021 року. Про його зміни та про проходження у студії була Крістіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора.